Oh okay. Свято водохреща супроводжується зануренням у воду і бажанням увесь рік не хворіти. Отож, як підготуватися до того, аби і справді не змерзнути та не захворіти, дізнаємося від лікаря, який вже є у нашій студії. Тож Іван Кондратенко дуже раді вас бачити. Лікар-терапевт вищої категорії, і я думаю, що ви нам розкажете і дасте рекомендації, як же правильно це робити, чи потрібно непідготовленим людям опускатися у ополонку, на ваш погляд. Доброго, день. доброго дня, Юлія. Доброго дня, шановні глядачі. Ну занурюватись в ополонку на свято, знаєте, це така традиція, яка насправді досить нещодавно з'явилася, якщо ми кажемо про християнські традиції. Я не буду зараз там обговорювати якісь релігійні моменти, аспекти цього цієї події. Яка да, буде завтра, да? так, буде завтра все буде, так, звичайно. От, стосовно зору з точки зору медицини, я скажу так, що перенання в холодну воду, да, якесь там моржування, це завжди було одним із різновидів загартовування людського тіла, яке позитивно безумовно впливає на здоров'я людини. Але хочу звернути увагу, що знову ж таки це бажано робити поступово. Да? Кожен експромт він повинен бути підготовлений заздалегідь. Тому якщо людина хоче а, пернати, то найкращим чином це знову ж таки це як готуватись до цього. Так, Це ну, ну, треба було місяць, хоча б тому. Ну це не зробити. менше місяця, декілька місяців. Або все ж таки людина, як то кажуть, втягується да, це затягує. Є такі групи да, людей, які постійно займаються. Обливанням холодною водою, Завтра буде, до речі, у нас в студії да, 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 люди, да, які постійно цим да. займаються, і це це про насправді дуже чудово, ще раз повторюю, тому що це постійне тренування, судин, серцево-судинної системи і так далі, тому подібне. Але звертаю вашу увагу, те, що саме постійність о таких тренувань, такого впливу на здоров'я людини, дає позитивний результат. Протилежність, якщо це там раз на рік людина вирішила, нібито змити себе гріхи, пернути воду і все простіться, ну це не зовсім так з точки зору здоров'я. Так, ну ми про це детальніше поговоримо, адже а, більшість людей, все ж ті гурти, які є у нашій а, ну, от, в нашому місті, так чи в нашій країні, їх досить таки а, і немало. Є люди, які постійно ходять, от вони з літа ще починають ходити на річку, вони опускаються і в ополонку взимку. Тобто вони кожен день це поступово роблять. І зміна температури для них вже не така вже страшна ситуація. Так, якщо це а, більшість людей. Які обов'язково хочуть пірнути, обов'язково хочуть опуститися у воду саме на водохреща, то вони обирають для себе оцей шлях, вони хочуть прийти опірнути і от є в побуті, існує така думка. Ну цілий рік хворіти не будуть. Як ви до цього ставитесь? Що треба зробити, аби людина не відчувала стрес для організму? Ну, Взагалі є якісь допоміжні засоби. Не знаю, там кажуть, климок треба обов'язково, там, гарячий чай. Бажано вкраще було б в теплу машину сісти, ну, щоб не замерзнути там. Ну, Багато запитань. Давайте спробуємо так, зараз да, пойти по аспектам. Перше. Для кого, кому можна це робити, да? можна пернати в ополонку людині, яка не має хронічних захворювань. В першу чергу це захворювання серцево-судинної системи. Не бажано це робити дітям, не бажано це робити, робити вагітним, тобто як, ну, тим більше літнім людям, які вже мають за віком якісь захворювання, тому що це. Цей ритуал, це стресова ситуація для людського організму, і яким чином відреагує людське тіло на цю стресову ситуацію, жоден фахівець не зможе спрогнозувати. Якщо у людини є якась серцево-судинна патологія, на кшталт ішемічної хвороби серця, гіпертонічної хвороби, а це може призвести до загострення цієї, цих захворювань. Якщо о, все ж таки людина пернула, да? ну, звісно, це о, різке переохолодження людського тіла, звісно, що бажано о, і зігрітись, о, Да, Тобто судини, які звузились під впливом холоду, їх бажано розширити, тому що це о, нагрузка на серце, навантаження на серце. А там уже де де зігріватись в машині чи в палатці з буржуйкою, це вже як то кажуть інше. Ну все одно готуватись треба. А що я маю на увазі? Без що можливо. не так, що просто ви прийшли, там опустилися, перевдяглися, пішли додому, наприклад. І ще один момент важливий, тому що чимало наших людей, як завжди, це використовує таке свято да з прийняттям. алкоголю. Алкоголь, так. І це категорично не бажано не до, ні після. А, тому що знову ж таки алкоголь буде давати додаткове навантаження на серце, на серцево-судинну систему, на судини. і яка буде реакція у людини після цього, цих двох моментів, теж можуть бути дуже, скажімо так, неприємні речі. Іване, а вам доводилося, от як лікареві після вже свята лікувати тих людей, які можливо постраждали? Чесно, так, да, бо за практику, да, 20 гаком років роботи лікарем були ситуації, коли людина зверталась, там, захворіла за студою, чи щось таке відбулося, і деякі говорили, там на водохрещі, попернав та да, застудився. Ну, я не можу сказати, що це було якесь системне явище або велика кількість випадків. Ну, на мою думку, це як зазвичай, скажімо так, в звичайному uh -huh. житті людей, тобто якихось таких загально глобально негативних впливів цієї події на людське здоров'я, я особисто не зустрічав в статистиці. Я таких даних не знайшов, шода там якісь спалах захворювань після цього свята. Відбувається, ну нічого угу. такого немає. Як має. це правильно робити? Чи потрібно пірнати з головою, чи потрібно пірнати тільки до шиї, наприклад? Ну, Взагалі, якісь є рекомендації, як себе впевнено почувати. Особливо це стосується тих людей, які, можливо, не вміють плавати, чи взагалі треба йти і пірнати. Ну, тим більше, якщо людина не вміє плавати, не вміє поводитись на воді, не бажано цього робити, тому що а коли людина занурюється в холодну воду, тим більше з головою. Це дуже різкий перепад температури, те, що ми казали, там про навантаження на серце судини. І це дуже такий момент різкий вплив холоду, да, миттєвий холодовий такий реакція і вплив на свідомість людини. Тобто закликає, да, угу, особливо, угу. якщо людина не тренована. І ось цей момент, особливо, якщо людина занурилась головою. А це може призвести до такого там втрати свідоць, навіть втрати свідомості. Тому я хочу наших глядачів наголосити, що якщо ви приймете таке рішення десь приймати, це щоб було обов'язково обладнане місце, були рятувальники, тобто це було офіційне місце для проведення цього захисту. Бажано, щоб там присутній був медичний працівник, тому що знову ж таки повторюю, неможливо попередити на да, там прогнозувати, яка буде реакція у кожної людини, і все ж таки, щоб це знаєте, свята відбулося свято і не було горе. Так, звичайно, звичайно, треба про все пам'ятати. А потім, коли ми вже виходимо, наприклад, з після того як ми пірнаємо, так нам обов'язково треба ноги, щоб були в теплі. Так, треба мати з собою килимок, чи якісь там капці для того, щоб перевзутися, поставити кудись ноги не на лід, не на сніг, не на холодну землю. Можливо, так тобто да. є якісь заходи, які можуть допомогти. Ну зазвичай це розумно. Вдягнутись в капці і пройти в якісь приміщення, де можна привідогтись в суху, теплий одяг, і, щоб знову ж таки да, ті судини, які за звузились, вони розширились. І все це пройшло нормально. Ну страждають вже в першу чергу кінцівки. Так, руки та ноги ми відчуваємо першими, що вони Безумно. замерзли. Безумов, безумовно. Знову ж таки, про алкоголь ми сказали. Ми ми точно знаємо, що ні в якому разі не треба приймати його ні до ні після. Можливо, там ввечері, так вже коли все закінчиться, коли ви вже будете добре себе почувати, там з друзями сісти, там з родинним колом. Так, але тут з цією ситуацією не потрібно цього пов'язувати. Так ні він вино, Гарячий ні він тільки гарячий, гарячий чай. Ну, так? На ваш, цього на ваш... достатньо. Навіть не кава, а саме чай як такий досить середній напій з точки зору впливу на здоров'я людини. Угу. Або там відвар, я не знаю. там... А ромашки, ну, да, там є люди, які там якісь трав'яничі її використовують взагалі. Ну, там в повсякденному житті. Угу. Це немає великої спосіб. Пане значення. Іване, які перші симптоми переохолодження? коли ви вже можете зрозуміти, що ну, щось не так пішло. Чи, можливо, ви довго стояли, наприклад, на холоді, чекали, чи, чи ви довго вагалися, наприклад, так. Або просто вже розумієте, що, ну, що треба рятувати себе, рятувати свої кінцівки, наприклад. В першу чергу це бліда шкіра у людини, це тремор кінцівок тіла, тобто тіло намагається компенсувати цю втрату тепла додатковою роботою м'язів. Це і є оцей тремор, який людина відчуває, як коли замерзла і так далі. То безумовно не бажано цього допускати. А якщо це відбулося, і видно, що ну, в дуже важких випадках це може призводити і навіть до сплутаності свідомості людини, і до втрати свідомості, да, загальне перехолодження. Тому обов'язково людину потрібно завести в тепле приміщення напоїти, е, гарячим, те, ну, теплим солодким чаєм, тому що цукор в даному випадку це буде енергія для роботи м'язів, щоб е, ну, той, то дж, е, джерело тепла, яке е, да, підтримує температуру нашого тіла. Угу. Це якщо ми розуміємо, якщо ми це все бачимо. Але ж бувають такі випадки, коли не видно. Тобто ми ходимо собі по вулиці, мінус, наприклад, так. І тільки тоді, коли ми заходимо в приміщення, коли ми бачимо, що та біленька частинка нашої шкіри так і залишилася білою, наприклад, так, і вона вже декілька там, не знаю, декілька днів такою залишається. Тож ми розуміємо, що то було обмороження. Але ж як не допустити заздалегідь, які перші симптоми, що ми відчуваємо тоді, коли шкіра починає отримувати перші симптоми обмороження. Одним з перших симп... ознак обмороження у людини, це втрата чутливості у кінчиках пальців рук і ніг, як найбільш віддалених ділянок тіла від серця. Коли людина перестає відчувати свої пальці на руках і на ногах. Це вже вірна ознака того, що відбувається, починається обморожування, да? тобто холодовий негативний вплив на шкіру людини. Якщо ну, це що потрібно діяти в таких випадках, знову ж таки, це як і з ситуацією перехолодження, потрібно людину відвести, завести в тепле приміщення, роздягнути. Uh, і uh, ті ділянки тіла, які вже візуально uh, уражені, вони мають, будуть, будуть мати білий колір. Ці ділянки потрібно укутити в сухе тепло. Звертаю увагу наших глядачів: ні в якому разі при наданні допомоги при відмороженнях не можна прикладати щось горяче, пляшки з гарячою водою, грілки, підставляти пальці uh, обморожені під uh, гарячу воду і так далі. Категорично заборонено. Це навіть може погіршити а, течію а, холодового опіку. Да? По суті, відмороження це опік, але дуже низької температури. А скажіть, пане Іване, от часто а, починають розтирати, а, щось там з руками робити. Категорично Це можна робити? Горично не, не можна. Я проілюструю цю ситуацію з таким зрозумілим прикладом для наших всіх глядачів. Коли ми пляшку, скляну з пляшку, покладемо з водою, покладемо в морозилку, угу. а потім, коли все, вода замерзне, ми дістанемо її і підставимо під струю гарячої го, го, води. Що відбудеться з пляшкою? Там вона, вона, вона лусне. Може луснути. Тому танцюча. це за, за рахунок перепаду температури. Оце саме відбудеться з судинами людини. На якщо його замерзлі пальці, помости підставити під гарячу струю води. Воно полопається все. А в холодну воду не можна ніякої не можна. води, ніяких перепадів температури, тільки сухе тепло, щоб тіло саме відновило. Кровопостачання поступово розігріваючи ці ділянки. І якщо це відбулось і жодних наслідків немає, все добре. Mm -hmm. Якщо після того, ну, як відбулося да, якесь відмороження, людина в сухому теплі відігріла пальці, але зберігається там. Дуже тривалий час почервоніння кінчиків пальців, ну в першу чергу це кінчики, да? або ми кажемо про кінчик носа або мочки вуха, то ці ділянки тривалий час зберігають червоний або навіть фіолетовий колір. Вони набрякають, вони дуже болісні на дотик. Людина ви відчуває дуже сильне болісне відчуття. Тим більше, якщо з'являється похирці. Як при опіках, тому угу. що повторюється теж опік, але дуже низької температури. Це привід обов'язково негайно звернутися за медичною допомогою, тому що такі ем, ситуації потрібно, щоб лікував фахівець або хірург, або вже спеціаліст по опікам комбустів. Так, звичайно, що це серйозна вже ситуація. І треба обов'язково звертати на неї уваги. Чи можна при плюсових температурах отримати обмороження? Ну, наприклад, плюс два, плюс три. Люди думають, ну нічого страшного, так а часто такі бувають випадки, коли люди несуть. Наприклад, щось важке там, наприклад, пакет з супермаркету, так несуть нібито плюс, так, плюс два, плюс три, але приходячи додому, і ось та вага вона не дає Перетиска. можливості так. тут мати нормальний кровообіг, і людина не відчуває пальців. Це буває. Тож, що так, робити? Так, так звана траншейна стопа, термін в медицині, який був встановлений ще в Першому світову війну. Коли е солдати отримували відмороження кінцівок, вчестину саме ніг, а коли їх ноги були мокрі, mm, І, волога. Так? волога вологі ноги, тобто, щоб попередити цей момент, ну, перше потрібно придбувати якісне взуття. Яке буде давати комфорт, і яке буде з одного боку зберігати тепло кінцівок, а з іншого боку відводити оцю вологу, яка виділяється з нашої та. шкіри? Вона угу. виділяється. Да? Наша шкіра дихає, виділяє е вологу е да, і кисень, і так далі. Тому е першу чергу це сухі е шкарпетки. Повинні бути обов'язково це слідкувати. Якщо вони стали вологі, їх потрібно замінити або зайти в тепло і висушити, і так далі. Це дозволить уникнути обмороження при плюсовій температурі. Якщо ми кажемо про якісь важкі речі, да, які ви несете, ну змініть руку, міняйте частіше, ніж звичайно. Угу. Перекладайте з однієї руки з другу, тому що лямки, ручки, да, вони дійсно можуть перетискувати судини на пальцях, і це знову ж таки погіршить кровосну. Кровопостачання і є ризик обморожень. Ну, це якщо тривалий час буде пане Іване. Насправді багато чого сьогодні встигли ми розповісти. Все це дуже важливо. Тим більше зараз така погода то плюс, то мінус. І ми повинні бути обережними. І особливо це стосується от тих людей, які сьогодні збираються, можливо пірнути чи завтра, наприклад, так. Кожен має своє розуміння, своє бачення, але бути обережним це. Перше, на що треба звернути увагу. Я вам дуже дякую, пане Іване, що ви про все це розповіли. Дали нам стільки рекомендацій і дуже хочемо, щоб всі були здоровими і, врешті-решт, не хворіли. І не тільки рік, а завжди, щоб людей з хворобами було менше. Отож, на це будемо сподіватися. Бажаємо вам усього найкращого. Дивіться, телеканал відкритий. Програму Фреш також. Зустрінемося вже завтра о 13.30. До побачення.